були, ну, від мами там вкази про те, що треба вчитися, ти ж синок, не забувай на навчання. Мені навіть було 16 років тоді. Нам не потрібні люди без досвіду, бо ми не хочемо навчати. Вчитися, спочатку вчитися, а потім працювати. Для декого – умова виживання в місті. Для когось – можливість підзаробити гроші на власні потреби, а для когось – відволікаючий фактор від здобуття освіти. Все це про студентське працевлаштування. У цьому матеріалі CBN молоді люди розкажуть, як крок за кроком будують свою кар'єру в сучасному суспільстві. Про проблеми із працевлаштуванням та поєднання навчання з роботою дивіться зараз. Я працював на двох роботах. Влітку працював в таборі вожатим. Літній табір був, ну це я на період канікул. Потім працював деякий час баристою. Ну, я працював баристою, це ще тривав навчальний семестр в університеті, то ну, моментами було важко, адже доводилось деякі завдання здавати вже або просроченими, ну, як борги, або відпрошуватись на роботі, щоб піти на екзамен, ну, були моменти якісь. За подібним сценарієм працевлаштування зумів знайти роботу й Данило. Я вирішив працевлаштуватися в літній період, бо тоді було більше вільного часу. Просто зайшов на УХ, переглянув всі можливі варіанти та зателефонував людині. Ми домовились про зустріч і більше ніяких, в принципі, проблем не було. Він тільки запитав, чи зможу я довго фізично працювати. Ким ти влаштувався працювати? Я працював в будівельній сфері підсобником. І ну, як взагалі робити? Робота складна. Одним словом, складна. Там немає особливої відповідальності, там більше фізичних навантажень. Чи може, в принципі, будь-хто влаштуватися на цю роботу? Я не думаю, що саме будь-хто, бо там потрібно бути фізично доволі стійким та, напевно, морально, бо це дуже велике навантаження саме кожного дня. Іноді бували робочі дні, які затягувались аж до 10-11 вечора, і це починаючи з 8. Вся суть роботи. Мені з вечора телефонував мій роботодавець та давав певну задачу. Він говорив, там, наприклад, ти завтра заїдеш, візьмеш інструмент та поїдеш на одну із точок по місту і будеш виконувати ту чи іншу роботу. В принципі, все. Він не давав особливих таких рамок. Мені навіть було 16 років тоді. І на рахунок мого віку, в принципі, проблем не було. З 16 точно, я думаю, беруть саме в таку сферу. До бажання працювати у свої 16 батьки Данила поставилися з розумінням. Так само, як і батьки іншого студента – Назара. Батьки відреагували абсолютно нормально. Вони так само, як і я, вважають, що в такому віці можна вже знайти якийсь підробіток собі. Батьки відреагували нормально, поставилися до цього з розумінням. Згодом навіть почали казати, що вони поважають мій вибір піти на роботу, але були, ну, від мами там вкази про те, що треба вчитися, ти ж синок, не забувай на навчання. Отаке нагадування, що, щоб я працюючи не відволікався від того, що я досі навчаюсь в університеті. Мати хлопця непокоїлась про поєднання робочої діяльності сина з навчанням. Втім, він її не розчарував. Дай її навчається, сподіваюся, що так і далі буде. Спочатку трошечки шок у нас був, боявся, чи він зможе суміщати навчання і роботу. Ну, а потім з часом якось звиклися з цією думкою. Ми задоволені тим, що він вирішив самостійно будувати свою кар'єру і самостійно якось себе утримувати намагається. А ми тільки раді намагаємося йому цьому допомагати, підтримувати. Назар говорить, що йому пощастило з керівництвом. Йому сприяли у можливості працювати і навчатися. До речі, ні, в мене було дуже лояльне керівництво, яке, ну, з розумінням ставилось до того, що я навчаюсь, і ну, вони дозволяли мені ходити на пари. Значною мірою серед студентів є популярним працевлаштування у кав'ярнях. Графік роботи дозволяє зручніше поєднувати роботу з навчанням. Роботодавці радо беруть до себе молодь. Кажуть, зі студентів виходять хороші працівники. Більш мотивовані, тому що вони хочуть бути вже більш самостійними, допомагати і батькам своїм, а перш за все забезпечувати себе. Тому вони мотивовані і вони креативні. Ми беремо до нас наших студентів, нашого міста і не тільки міста, і переселенці в нас приходять на співбесіду, але не всі затримуються, тому що багато хто не витримує темп роботи.
За словами менеджерки, вони сприяють тому, щоб студентам було комфортно теж. Ми стараємося підлаштувати їхній графік для того, щоб вони між собою могли змінюватися і виходити на сесію, і виходити до нас на роботу. У нас графік дуже, як сказати, помірний графік. Вони працюють три дня відпочивають, тому для них всього, в принципі, вони ніхто ні разу не сказав, що нам не вистачає. Коли треба на сесію, без питань, ми відпускаємо. З розумінням, за словами студента, ставляться до бажання підзаробити й у навчальних закладах. Для більшості викладачів це не є проблемою, тому що зараз війна і не так часто з'являються всі студенти на парах. Тобто відсутність одного, там, двох студентів відслідкувати не так легко. Тому, коли я не був на парах, то мені просто ставили енки і не задавали ніяких питань. Потім вже дізналися, що я працюю і, якщо мене не було, то значить я на роботі. З одного боку, я ж викладач університету, і, звичайно, я повинна що відповісти? Вчитися, спочатку вчитися, а потім працювати. Але я розумію, що сьогодні реалії складніші, ніж така проста схема, особисто я. Позитивно ставлюся до таких студентів. Я розумію, наскільки це складно. Втім, за словами викладачки, все не так просто. Не всі студенти можуть якісно поєднувати навчання та роботу. У подібних випадках вона радить їм підібрати зручну форму навчання, зменшити чи скоригувати робочий графік, або все ж обирати між навчанням та роботою те, що зараз важливіше. Все треба, знаєте, дивитися дуже індивідуально. Тобто дивитися на можливості людини, чи може вона це поєднати. Якщо може, якщо все встигає, я тільки за. У мене нормально, з сесією пройшло все, я закрив сесію вчасно, без перескладань. На відміну від Назара, Данило вирішив уникнути можливих проблем у навчанні. Я так розумію, що ти звільнився перед навчальним роком, правильно? Так, я звільнився, просто під час навчання немає вільного часу саме. Бо робота завжди починається зранку, і мало хто захоче брати там після 12-ї, а тим паче після 2-ї-3-ї години дня. Я думаю працевлаштуватись під час навчання, але вже на третьому курсі. Тоді можна буде взяти вільне відвідування та саме по професії працевлаштуватись. Втім, не всім студентам щастить із працевлаштуванням. Якщо говорити про моїх знайомих, то я знаю багатьох, хто не може знайти роботу саме тому, що вони навчаються і роботодавці їм відмовляють, тому що вони студенти і їх не беруть на роботу. Мене звати Оля, мені 19, я студентка. Це дуже тяжко для студентів без досвіду, адже у нас зараз потребують всі роботодавці досвід від року, двох років. Навіть якщо написано в вакансії, що ми беремо без досвіду, всього навчаємо, потім, коли ти звертаєшся, приходиш на співбесіду, тобі кажуть зовсім іншу інформацію і просто нам не потрібні люди без досвіду, бо ми не хочемо навчати. Тут більше, напевно, відсутність досвіду, ніж навчання. На навчання більше не звертають уваги, вони запитують, чи можеш ти пов'язати його якось з роботою, щоб все було нормально, то навчання не впливає, більше досвід впливає. Навчання, вони запитують десь, чи ти навчаєшся, який курс, але знову ж таки, вони питають, чи зможеш ти це суміщати з роботою. Чи вдасться навчатись і працювати одночасно, залежить значною мірою від самого студента. Я сказав, що варто розставити пріоритети, тобто наскільки вони відповідально ставляться до навчання, наскільки їм це треба. Якщо для них основним пріоритетом є навчання, то я б з роботою почекав. Можливо, до канікул або до якоїсь, до закінчення навчання. Як я влаштовувався працювати в табір, то в мене був вільний час, я не хотів сидіти вдома, я хотів заробити трохи грошей, тим більше влітку більше немає чим займатися. А згодом постало питання, що треба гроші, треба якось більш самостійно жити. За статистикою Євростату, за 2021 рік у Європі близько 23% студентів або школярів віком від 15 до 29 років були працевлаштовані, а ще 3% активно шукали роботу. Тенденцію студентського працевлаштування в Україні відстежити важко. У обласному центрі зайнятості пояснили, що не ведуть подібної статистики. Втім, вони надали список актуальних вакансій, де працедавці завжди чекають студентів. Загалом в молодих працівниках найбільше користуються попитом такі професії, як бариста, бармен, офіціант, кур'єр, програміст, оператор колл-центру,
всі ці пропозиції є на ринку праці. З пошуку роботи може звернутися кожна людина, яка бажає знайти роботу. Ці студенти мають право на послуги служби зайнятості з пошуку роботи. І взагалі неважливо, студент він заочної, дистанційної чи індивідуальної форми навчання.